головної команди, тому я попросив би Тараса зараз коротко прокоментувати. Ще це запитання пану Кусмові, якщо можна мікрофон. Доброго дня, колеги. Я буду домінувати в нас. По-перше, в цьому залі сьогодні у нас дуже багато сьогодні людей, які брали участь в переговорах. Як їх не дивно, за одна з конференцій, коли десь учасників переговорів насправді багато. І я вдячний пану послужу те, що таку дуже змістовну презентацію того, що у нас про що ми домовились. Єдине, що хотів би додати, що один чинник, який завжди чомусь забувається, коли ми говоримо про угоду про асоціацію, що угода про асоціацію це не є такий квантовий стрибок в далеке майбутнє. Що насправді дуже багато речей, які закладено в угоді про асоціацію, вже почали реалізовуватись в українському законодавстві в тих реформах, які дуже повільно і складно йдуть, але все ж таки йдуть ще там з десяток років тому, і в тій же самій стандартизації, безпечності харчових продуктів і на фінансових ринках. І що цікаве, що я буду, в принципі, сподіваюся, я впевнений в тому, що ми всі будемо дуже здивовані, що коли угода запрацює, наскільки багато підприємств виявляться вже готовими експортувати до ЄС. Ми дуже сильно акцентуємо увагу на тому, що є багато підприємств, які не готові, які, в принципі, працюють на старих технологіях. Насправді, дуже багато виробників, як великих, так і малих, вже вклалися в цю модернізацію, і вони чекають на набрання чинності угоди для того, щоб отримати додаткові економічні вигоди. Тому це насправді не є фактично завдання, угода про асоціацію не є лише завданням на майбутнє для реформ і якийсь шанс для українських підприємств. Це насправді є додаткова перемога, я сподіваюся, що одне наші українські виробники скористаються. Такий короткий коментар. Дякую. Зараз би я... Мені? Можна. Я перепрошую, якщо дозволите, я все ж таки буду подарувати цей захід. Після того, як ми закінчимо, ви будете мати час для запитань і відповідей. Дякую. Якщо можна, я би зараз хотів запросити до слова народного депутата.